Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт». Пане Андрій, ну звісно, хочеться поговорити про те, що відбулося сьогодні. Ворог поцілив у саме серце міста Лева. Який вигляд зараз має місто? Як оговтуєтесь і ви, і люди? Що з загиблими, що з постраждалими? Які руйнування? Дайте більше інформації. Ну, звичайно, трагедією є смерть людей. Загинуло 7 людей, в тому числі родина Базилевичів. Ярина в нас працювала в міській раді. Вона, власне, готувала Львів як місто, яке буде столицею молоді Європи в наступному році. Готувала великий івент на цю суботу і трагічно загинула. Загинуло її 2 сестрички, її мама. Велика біда і співчуття всім. Дуже багато людей зазнали поранень. За сьогоднішній день 65 людей звернулись до наших лікарів. Зараз госпіталізовано 28 людей. Багато отримали складні хірургічні втручання, але вони є в безпеці, лікарі зроблять все, що можливо. Якщо говорити про саме місто, то ми на сьогодні вже підбили підсумок і чітко можемо сказати, що 188 об'єктів зазнали дотику війни, 20 будівель зазнали серйозної руйнації і потребують серйозного відновлення, фактично заново їх треба відбудувати. І це все є зона ЮНЕСКО, це все є історична спадщина. Багато родин ми відселяємо, надаємо альтернативне житло. Зараз у Львові тривають роботи, розбирають завали. Велика подяка ДСНС. Вони буквально декілька годин назад закінчили операції з порятунку людей. Працювали фактично з самого ранку. І дякуючи їм, ми маємо сьогодні більш-менш нормальну ситуацію. В цілому все місто в шоці, тому що в нас давно не було таких масштабних атак. Тому що фактично були атаковані об'єкти в 2 районах міста Львова. Один район – це в наближенні до залізничного вокзалу, а другий район – Франківський, ну, скільки, 5 хвилин машиною від ринку, від площі ринок. Отак десь ситуація стане на сьогодні. Завтра в місті оголошено День жалоби. День жалоби. Пане Андрію, ну навіть не питаю про те, що шукав ворог у Львові і за яким принципом обирав ці цілі, тому що і так все зрозуміло, наскільки хаотично це відбувається. Я про постраждалих хочу запитати, ті, що ушпиталені, чи є сьогодні потреба у донорській крові, чи йдуть львів'яни здавати цю кров і куди можна звернутися? Була потреба сьогодні. Слава Богу, люди зголосилися. На сьогодні ми закрили потребу, але також прохання завтра зранку в центр донорства підійти до нас в лікарню, хто має можливість здати кров. Також ми звернулися до всіх міжнародних партнерів, до тих людей, які мають можливості допомогти нам відбудувати 20 будинків, які постраждали. Ми не збираємо кошти, тому що сьогодні всі кошти, які ми маємо, ми витрачаємо на допомогу військовим, купляємо мілітарні речі, але можливо, та чи інша компанія буде готова, от зголосилася компанія «Карлсберг». Вони готові один об'єкт взяти під патронат. Потім прем'єр-міністр Польщі зробив допис, я говорив з його представником, десь має приїхати в кінці тижня, будемо говорити, вони готові також долучатися. Можливо, інші компанії захочуть долучитися, хто має львівське коріння, чи має певні сантименти до Львова, тому що вересень місяць, класичною технологією ми будемо відбудовувати ці будинки достатньо довго, а тут важливо, щоб ми, війшовши в холоди, вже мали повністю поремонтовані об'єкти, маю на увазі дах, інші речі. З вікнами, які, до речі, повилітали сотні, сотні і сотні, тут є простіше, тому що ми і гроші людям зразу віддаємо, ну і благодійні організації також долучаються. Фактично задіяна вся громада для того, щоб відновити будівлі. Ну і саме головне, це, знаєте, щоб люди були ментально в збалансованому стані. Андрій Іванович, ну це хоча б приблизно, яка кількість людей до відселення і де їх розмістять? Мова не йде про велику кількість людей, буквально кілька десятків людей. Ми маємо практику, коли ми орендуємо помешкання для людей, щоб вони мали комфортні умови для проживання. Там ніч-дві можна провести в готелі, а так
комфортні умови, місто це все фінансує. До того часу, поки їхні будинки не будуть повністю відновлені. Ми таку практику випробували на вулиці Стрийській, де минулого літа були знищені фактично 4 будинки, також в зоні ЮНЕСКО, тоді 10 людей загинуло. Там завершені вже роботи зовнішні, дах вибудований, перекриття вибудовані. Зараз люди роблять ремонти, також ми співфінансуємо, бо краще дати людям гроші, вони самі знають, як зробити і краще зроблять. Точно, пане Андрію, там постраждало ще 2 медичних заклади і школа. Там наскільки великі об'єми роботи по відновленню? По школі, це один з наших ліцеїв, роботи є багато, тому що пошкоджений дах. І завтра велика частина дітей піде навчатися в сусідню школу і в сусідній центр творчості. Якщо говорити медичні установи, там повилітали вікна. Я думаю, що день-два ми все поправимо. Тобто в цілому, крім отих 20 будинків, які зазнали серйозних ушкоджень, інші будинки, вони в тому стані, що нам буквально треба декілька днів, щоб там привезти все до потягу. Тому це повилітали вікна. Вікна, двері. От в цій школі, що ви говорите, всі вікна повилітали, всі двері повилітали. Тільки почався навчальний рік. Та я говорю, знаєте, все зробили, помалювали, прикрасили. І тут на тобі, знаєте, на початку вересня така трагедія, така біда. На сам кінець, Андрій Іванович, хочу запитати, чи тримаєте ви особисто на контролі стан того чоловіка, який втратив сьогодні всю сім'ю? Бо здається, що якщо є пекло на цій землі, то він сьогодні його відчув. Він втратив дружину і 3 прекрасних доньок. В якому стані цей чоловік? Він в лікарні. Була проведена операція достатньо непроста. З ним зараз працюють психологи. Це великий біль для всієї громади. Звичайно, будемо допомагати з усіма наступними кроками, які треба зробити зі сторони міста. Ми і завтра будемо згадувати кожну родину поіменно. Завтра маємо день жалоби. Спасибі величезне, що ви долучилися. Ще раз наші співчуття. Будьмо сильними. Андрій Садовий, міський голова Львова, був нашим гостем. Дякуємо величезно. Всього найкращого.